Отче, починаємо. Увага, хвилинку. Ну, дітки, настроїмося. Почини собі митрі, а ти голові. Христос воскрес, Христос воскрес. Митри, дочки, голосні, миром машки польові. Христос воскрес, Христос воскрес. Митри, зиси, запашні, миром машки польові. Весна прийшла!
кричать дівчатка і хлопчики. Світ рім живуть, ви бачите горобочка? Андрійку, дивись, які квіти, дрібненькі, вовніки, маленькі. Я їх позбираю у чеки та губки для мами голубки. Живу дорогу по дорозі на пляшку. Ой, не рви мене. Чому не рвати? Христос воскрес, я хочу день цей прославляти. Ви гляньте, квіточка жива. Вона Христу цей день співа. Мої ви квітоньки, не буду я вас рвати. Давайте разом Бога величати. Весно, весно, весняночко. Чого тобі гуляночко? Хочу пролісків блакитних, ранків сонячних, привітних. Щоб весняночко у полі захрещало дружнім колі. Ось тобі, гуляночко, нарісти проліски блакитні, ранки сонячні, привітні. Веснянко, веснянко, а справді квіти вмієте розмовляти? Так, якщо ти їх не будеш ображати. Дзвонку, а звідки в тебе таке дивне ім'я? Колись у небі був я дзвоник, коли Христос воскрес. Мене Господь послав з небес звучати радістю на світ увесь. У полі вибрав я собі домівку, щоб там дзвоніть разом з перепілкою. Яке диво! Я й не знала! Але, батька, де ти коні такі взяла? Сонечко мені подарувала, провінцем була у нього. Бачила Христа живого, коли сонце він воскрес, він послав мене на землю, щоб радів цей світ увесь. Ободочок з писаночок великодні, з далеких містах на мене впала крапелька свята, тому я і запашна, щоб пожати всім серцям. Олянку, де спитай до цієї ромашки про Наташку? Квітів на тебе питають, хай це слухає, як вони чудово розмовляють. Лілея, а про що ти говориш людині? Я біленька, як перший сніг, одягни людину. Світлою душею в мене немає зараз слів. Моє серце тихе молитви святою. Я росту відкриту і безпритворну. Хотів ти людину звідкрити в серці перед Богом. Звірте все, схиляю я до неба і до сонця вічного клоню голівку. Хай думки молитви не зупиняються у тебе і до Бога ти схиляйся на коліна. Я дарую всім душняна аромат. Ділися ти з людьми з добром. Я прикрашала солоклоні храм. Неси красу, служи йти з Христом. Дивіться, вся природа Бога слава. Деревце, деревце і мене не знаю. Цей день святий для друзі, квіточки для гори світають. Вони також воскресли, що Христа своїм друзькам прославляють. Веснянко, яких ти чудових маєш друзів? Я теж хотіла бути квіточкою в клузі. Але ж нам потрібно до бабусі. Андрійку, чуєш, як ми не запізнились, а то бабуся буде сваритись. А ти, Веснянко, запросити квіточок з собою візьми. Сонечний, тим пісня
принесла. Стук-стук-стук, опала! Ще й писанок наварила, а Олянка забрала. Ко-ко-ко! Моє малятко, вилітко, моя курчатка. Така вишня скалупа, ледве покривала. Ледве я така маленька, на світ показала. Ко-ко-ко! Оці писанки вже готові. Всі розмальовані, рідно кольорові. Ой, гарненькі, ще пузненькі. І пісня слави лине до небес. Христос воскрес, буде такий медвід, сьогодні встане, кличе він, бо всім прийшло спасіння із небес, Христос воістину воскрес. Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зілечко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Христос воскрес, а до світу розлетілись наче прах. Веселіться, Божі дітка, радість дає в небеса. Тож нехай Господь всесильний воскресінні дні святі подарує вам назавжди щастя в вашому житті. Щоб з Великодня прийшло сонце в вашу хату, щоб завжди в родині у вас було свято. Усіх людям на землі заче сонце та весни, щоб у вашому житті білі лілії цвіли. Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, брайте зілечко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай прийдуть і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі розчистити і поселяють в рідний край. На вас погляну, Божа мати, розчиюють скарби в небес. Збирайтесь, дітки, тут співати, Христос воскрес, чудовий рай. Радуйтесь, щиро, бо добра, щиро,
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Усе радіє! Сміється сонечко з небес, прозора річечка лиє. Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Траві фіалочки зітхають, і проліза дремтить увесь. Розквітла яблунька, аж сяє. Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дзвенять пташки у полі, в лісі, і спін лунає до небес, де білі хмарки розплилися. Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Нині сьогодні Христос воскрес, плине хваласто голоса, Господа слави, квітом рясним, хто за молоку бабка, і соловейко співом ясним, і оторочка жабка, радость ховаємо серцем усім, Бог дарує спасіння, небо для нас приготовлено дім. Славимо Христа воскресіння, співає жайко нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, у небо дзвін. Христос воскрес, Його хвала, помінь як сонячна блакит, Христос воскрес, Його хвалів, звучить струмок, весняний дзвін, воскрес Христос, Господній Син. Гадію діти у вінках, Христос воскрес, мене життя, і вся земля мою той вінок, чудесних трав, дітей, квіток, і все ці раді, чистить, Це поле, річка й гай, і лине пісня до небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Верба цвіла неділенька, вербою махала, що за тиждень вже столітним сіном пригадала. Тож нема не понеділок, з вівторком спочинку виганяли і не меншу з хати ворушину. А середа господиня мала теж мороку, випікала жовту парку, парку свою воду. Твер страсті прочитав, смутку та жалоби, а тут неси сторожила, при Господнім гробі. Ледве писанки суботи з тилу збивати, вже вели будемо співати, Христос воскрес. Це краще. Саме головне, що моя випуска.